І щодо нашої фінансової складової частини нашого життя, за бюджет поговоримо з профільним міністром, міністром фінансів України Сергієм Марченко. Пане Сергію, вітаємо вас. Доброго дня. Доброго дня. Ну, перше питання щодо бюджету і його складової по видатках і по витратах, і по поповненню. Дефіцит загального фонду держбюджету за підсумком перших 4 місяців року становив 310 мільярдів гривень. Ну, це, до речі, значно менше за прогнозований дефіцит у 560 мільярдів. Чим ви поясните таку різницю, за рахунок переважно яких коштів Україна змогла покрити розрив між доходами і видатками? Дякую. Дійсно, ситуація у нас досить стабільна. Не можна сказати, що нас влаштовує, оскільки ми перебуваємо в стадії війни. У нас військовий спосіб планування, спосіб виконання, але зараз набагато краще, ніж було ще півроку тому, ніж рік тому. У нас працюють фіскальні органи, податкова митниця, є перевиконання показників по податках і по митниці, є залучені грантові кошти, які зараховуються як доходи бюджету і не впливають на дефіцит, що значно дійсно нам покращило ситуацію з виконанням бюджету. І ми дійсно можемо сказати, що, зокрема, наприклад, податково перевиконала квітневий план на 6%, митниця в 2,3 рази, але треба враховувати, що квітень минулого року були, він не типовий був для митниці, багато було спрощень, багато було певного роду пільг запроваджено. В цілому за 4 місяці до бюджету надійшло 552 мільярда гривень, що значно дозволяє нам спокійно фінансувати в першу чергу видатки військових, тому що за рахунок податків ми фінансуємо військову кампанію. Пане Сергію, а чи бачите ви, як міністр фінансів, можливість повернути доплату в 30 тисяч гривень на місяць для військовослужбовців, які несуть службу в тилу? Яка ціна цього питання? Дякую. Я вже неодноразово наголошував, що я в даному випадку не збираюся толерувати і пояснювати політично мотивовані популістичні рішення будь-яким чином. Я міністр фінансів, я маю говорити мовою цифрових фактів. По-перше, визначення доплат військових – це прерогатива Генерального штабу України. По-друге, видатки на сектор безпеки і оборони у нас на сьогоднішній момент складають 27% ВВП, і рівень їх безпрецедентний на сьогоднішній момент. Це близько 1,6 трильйона гривень ми спрямовуємо на сектор безпеки і оборони. Це при тому, що доходами бюджету ми можемо перекрити лише 1,3. Тобто частину іншу ми закриваємо за рахунок внутрішніх запозичень. Що я маю на увазі? Нашу армію ми маємо фінансувати за рахунок податків і за рахунок внутрішніх запозичень. Тому для того, щоб будь-які доплати і збільшення фінансувати, ми маємо розуміти, за рахунок чого, які джерела будуть для цього. Ціна питання – 170 мільярдів гривень. Це річний обсяг, який потрібно на виплати такого роду. Але, знову ж таки, якщо говорити, повертаючись до першого тезу, що це має визначати військову мотивацію військового, то я хочу вам сказати, що військовий це здійснює. Там є доплати не тільки 30 тисяч, є 50 тисяч доплати, є залишається 100 тисяч доплати. Тобто це розгалуджена шкала. Це не тільки йде мова про 30 і 100. Це досить спрощене уявлення, на жаль, в середовищі парламентарів про те, що таке 30 тисяч. Тому це складна дискусія, яка має вирішувати в середовищі військових в першу чергу. Тому що неправильно змотивувавши військових, ви можете багато чого втратити. Далі, запропоновані джерела компенсації такого підняття за рахунок зменшення зарплат там чиновників і інших дадуть можливість нам зекономити 700 мільйонів гривень. Тобто нам потрібно 170 мільярдів гривень. Запропонували нам скоротити видатки держслужбовців, інших працівників лише на 700 мільйонів гривень. Інші пропозиції, я не буду зараз їх перелічувати, скорочення інших видатків, дають ще 10 мільярдів. У мене запитання, де взяти ще 160, перше. А по-друге, це, знову ж таки, відповідь на це немає. І
Основне питання, якщо навіть ми таке рішення будемо вирішувати і імплемувати в життя, у нас єдине залишається джерело – це друк грошей Національним банком України. Минулого року це був вимушений захід, цього року ми вважаємо за те, щоб це убезпечити себе від цього. І тому наслідком будь-якого роду такого роду кроків – це буде висока інфляція, девальвація курсу гривні і, умовно кажучи, ті, хто отримує 30 гривень, податкова їх спроможність, вірніше, купівельна спроможність цих 30 тисяч гривень буде не менше 15-20 і втратить фактично всі громадяни в Україні. Тому я застерігаю від такого роду кроків. Це безвідповідально, особливо в умовах війни, особливо в умовах, коли ми працюємо з нашими партнерами, залучаємо кошти, які фінансують всі інші видатки, крім військових, я ще раз підкреслю. Тому будь-якого роду такі рішення треба розглядати в контексті наших можливостей. Єдиним способом профінансувати ми запропонували, давайте збільшимо податки. Що це наслідки будуть, ви теж розумієте. Це фактично доб'є нашу економіку, якщо ми, мовно кажучи, ще збільшимо податки. Тому я теж не прихильник такого роду кроків. Так, ну тут слушно зазначити, що в профільному комітеті митно-податковому також і Гетьманцев, очільник цього комітету, говорив, що податки в контексті реформи податкової, яка, можливо, вже влітку відбудеться, вони не будуть підвищуватися. Ну тому тут досить таке дискусійне питання. З одного боку, ви рекомендуєте підняти податки, тому що це єдиний вихід. З іншого боку, конкретних і чітких напрацювань в цьому напрямку немає, принаймні на рівні бюджет профільного податкового комітету Верховної Ради. Ще про бюджет хотіли вас розпитати. Завдяки міжнародній допомозі питання дефіциту, ми зрозуміли, держбюджету практично вже вирішено, закрито. Зараз фокус на пошуку 11 мільярдів доларів для швидкої відбудови України вже цього року, що важливо. Наприкінці минулого тижня ви брали участь у такій неформальній зустрічі міністрів економіки і фінансів країн ЄС. Чи готові все ж європейські, вже постфактум цієї зустрічі, європейські партнери допомогти Україні з відновленням не після війни, а вже зараз, і які механізми для цього пропонують? По-перше, дійсно, у нас є ідентифікована потреба на цей рік в розмірі 14 мільярдів. Ця потреба ідентифікована разом з Світовим банком. В бюджеті на цей рік ми передбачили з власних джерел 3,3 мільярда доларів. І є механізми, які дозволятимуть нам залучити інші кошти наших партнерів. Зокрема, це банки розвитку, такі як Світовий банк, Європейський банк реконструкції та розвитку та Європейський інвестиційний банк, вони дають свої механізми і інструменти, яким чином кошти донорів перевести в кошти на реконструкцію і відновлення України. Зараз ми вже зібрали більше половини коштів, зокрема це кошти наших партнерів, європейських країн, країн G7, Сполучених Штатів Америки, які виділили 1,5 мільярда доларів на відновлення. І ще 0,8 мільярдів точково на відновлення енергетичної інфраструктури. Також можна говорити про кошти уряду Японії. І це зараз основні такі донори наші, крім іншого, там є уряд Нідерландів, Швеції, Австрії, які фактично є донорами фонду, який створений Світовим банком. Зараз працюємо з іншими країнами для того, щоб зібрати необхідний пул коштів, для того, щоб стартував процес відновлення в повній мірі. Пане Сергію, а на якій стадії зараз питання про конфіскацію передачі Україні російських активів на Заході? І чи припускаєте ви, що вони вже цього року можуть піти на відновлення України? Я припускаю, що вони можуть піти на відновлення. Питання часу я б волів не називати. Це точно кошти, які мають і будуть йти на відновлення України. Я сподіваюся, що рішення буде знайдено досить швидко, тому що, якщо ви мене запитали півроку тому, я б сказав, що поки що є нерозуміння, як ці процеси можна правильно структурувати на рівні країн, в яких зберігаються ці активи, як їх вилучити на користь України. Зараз фокус до цього питання знову досить активний. Шукають і напрацьовують рішення, зокрема, країни Європейського Союзу. Канада досить активно рухається, відповідно, інші країни, в яких частка цих активів досить велика. Хочу сказати, що
Ми навіть підняли питання, що ці активи приносять додаткові прибутки. І останні публікації Financial Times підтверджують, що активи Російської Федерації приносять прибутки і дохід, які ми б хотіли, щоб вже працював на користь відновлення України. Ці питання ми також піднімаємо і активно залучаємо наших партнерів, щоб вони все-таки були швидше приймали рішення, були нашими партнерами в цьому. І про санкційний тиск ще хотіло б розпитати, адже 11-й пакет санкцій Євросоюзу проти країни-агресора вже місяць як на стадії обговорення. Деякі європейські лідери, вони навіть зазначали, що ЄС майже вичерпав або навіть, ну скажімо так, десь на підході до цього моменту ліміт санкцій. При цьому визнають все ж таки в Євросоюзі, що їх вплив на російську економіку виявився не таким руйнівним, як очікувалося. На вашу думку, чи справді суттєво посилити санкційний тиск на Росію вже неможливо, чи можливо якісь інструментарії ще залишилися у наших партнерів? Дякую. Важливе питання санкцій. Ми доносимо до наших партнерів дуже важливу думку. По-перше, важливо не тільки запровадження санкцій, важливо відслідковувати, як вони імплементуються. Якщо країни, які дають можливість їх обходити, не дозволяють їх в повній мірі імплементувати, то потрібно сфокусуватися саме на таких країнах. І тому це був у нас наш основний такий, наше повідомлення нашим партнерам. Працюйте з тими країнами, які дозволяють Росії обходити санкції. Друге, імплементація санкцій важлива також в країнах, які вже прийняли такі рішення. Тобто не тільки це мають бути документи, а й мають бути практичні кроки щодо запровадження санкцій. І третє, важливо зрозуміти ефективність санкцій. Деякі санкції є досить ефективними, зокрема, обмеження на ціни на нафту, яку запропоновано було урядом Сполучених Штатів, вони є досить ефективною і досить болючою для бюджету Російської Федерації. І такого роду санкції, економічні, фінансові, я вважаю, що мають превалювати, тому що вони мають досить таки серйозний ефект на можливість Російської Федерації фінансувати військову кампанію. Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Сергію, за можливість долучитися до нашого ефіру і прокоментувати ці чутливі питання в контексті нашої фінансової системи. Сергій Марченко, міністр фінансів України, був з нами.